круто, що у нас є така жива картина, де молодь може насолоджуватися прекрасними краєвидами свого села, відпочивати. А ще круто тим, що можуть приїжджати до нас люди з інших місцевостей і також насолоджуватись краєвидами села та просто відпочивати. I think it's a very good project. I remember still when we were building it with the other volunteers also, like with our bare hands. It was a, yeah, it is a really cool project and I think it helps a lot, like especially the village. Like also for tourism, because it makes really an impression when you like sit before this image with the text and you see this beautiful landscape. I think it's a really cool project and it really impresses me. Дана композиція – це ще є одна окраса нашого села. І вважаю, що наші волонтери досить вдало вибрали місце для споглядання наших гарних краєвидів. Звичайно, це буде не тільки для наших односельців великий плюс, але й для тих, хто до нас приїздить у гості. Їм назавжди залишаться ті світлини, які вони будуть отримувати, споглядаючи наші краєвиди. Імейдж-меппінг – це методологія, яку використовує наша організація з 2015 року. Це методологія, яку ми намагаємося розповсюдити, почали з України. Це проект, фактично, який відбувається в малих громадах. Ми приїжджаємо і намагаємося оживити громаду з різних боків. По-перше, ми займаємося напрацюванням різних аматорських медіаматеріалів. По-друге, ми займаємося публічними подіями, залучаємо місцеве населення до організації цих публічних подій. Ну і в цьому процесі відбувається міжкультурний діалог, тому що люди взаємодіють якраз коли вони організовують події, записують якісь відео, ну і разом проводять час під час встановлення основного елементу нашого проекту – живої картини. Жива картина – це ця інсталяція, яку ми маємо як таку основну частину візуальну і фізичну, яка лишається в громадах після проекту.